Ми хочемо познайомити вас з нашою ранковою гостею, яка надихнула нас, надихне і вас, і ми всі разом скоро будемо екологічно розумними та досконалими. І презентую вам нашу гостю Євгенія Аратовська, засновниця в Україні організації «Без сміття». Доброго ранку. Доброго ранку. Єдине, що трохи виправлю, взагалі мені подобається використовувати слово «сміття», бо воно зрозуміле, але збираємо на станції ми виключно відходи, які ще можуть перетворитися на ресурс. Ух ти. Ну просто якщо було б Україна без відходів, та це складна, трішечки така складніше було б, так. Да, сміття для всіх зрозуміли. Так, так. Ви знаєте, ось коли ми одразу сказали про ось Україна без сміття, ми тут в перерві почали дискутувати трішечки, і я згадала, що була маска така в Інстаграмі. Так. Без сміття. І всі прямо от мої друзі постали, ми там їдемо, долучаєтеся. Що це таке? Чи дійсно це ви? І як воно працює? Це була класна соціальна ініціатива разом з стартапом Face, мабуть, ви його знаєте, він вже стає всесвітньо відомим і вже зробив маску навіть для Тесли. От, і ми зробили тоді маску, яка б спонукала людей нею користуватися, згадувати Україна без сміття, зрозуміти, може, вперше, що є такий проєкт. І також це була можливість здійснити донейт на користь Україна без сміття. І компанія інша, яка стала партнером цього проєкту, вона нам потім перерахувала грошову допомогу, яка вимірювалася кількістю згадувань і тегів. Вау. Тобто, чим так. більше вас згадали, тим більше так. вам і так, круто. Так, це було класно. У нас виникло таке запитання, коли ми ще спілкувалися на початку, куди їдуть відходи, до речі, так. Та, які, наприклад, вони кидаються в один контейнер. Є контейнери різні, потім приїжджає одна машина і забирає одразу пластик, забирає одразу папір і забирає одразу скло. Куди вона дівається? Да, дійсно, є просто декілька моделей, як можна сортувати відходи. І в місті Київ якраз визначено, що це буде два контейнери. Один для звичайного сміття, а інший для ресурсоцінних відходів. Да, пакування, де є макулатура, скло, метали і так далі. Да. І дійсно, ми багато разів бачили, як автівка приїжджала за вмістом звичайного чорного бака і для відходів пакування разом забирала це. І в нас з'являлося враження, що воно поїде на звалище. І часто так воно і було, бо деякі журналісти навіть робили дослідження таке своє журналістське, вони кидали туди такий трекер і знаходили потім цей сміттєвіз на сміттєзвалище. Тобто він не доїхав до сортувальної лінії, до переробки. Так буває. У нас на станції геть по-іншому. Ми вирішили зробити глибоке сортування, де є окремі контейнери для кожної позиції пакування, щоб ми могли потім це швидко відокремити і направити туди, де воно переробляється. В нас безліч партнерів, які забирають і пластики різні, а в нас їх може 20 позицій чи більше. Загалом на станції збирається 43 види різних відходів. 43 види? 43. Так, це що саме? 43 види? Ну, уявіть собі, що скло сортується там на кольорове, прозоре, потім папір сортується взагалі, професійно він сортується на більше, ніж 20 позицій. Ми в себе на станції на 4 позиції сортуємо. Це білий А4, картон. Це такий картон, який має кольоровий вигляд. Це є там комбіноване пакування як тетрапак, а є комбіноване пакування як стаканчики. Все це по-різному переробляється, має різну ціну. Тому ми зацікавлені в тому, щоб все так ретельно посортувати, щоб отримати найвищу ціну, щоб мати гарантію, що воно буде перероблено. Бо проблема цього змішаного баку в тому, що там всередині багато пакувань, але якщо виміряти вартість, да, цього контейнера, то вона буде невисокою, бо якість сортування низька, бо там є позиції пластиків, які майже нічого не коштують. Тобто ми подумали, що нам хочеться якраз більш досконалого сортування. Я ще чув, що чеки в супермаркетах потрібно відкидати не в відходи до паперу, а в різне. Тобто і там, де стоять в супермаркетах пластик, скло, там метал і різне. Куди треба викидати чеки? Чи вони дійсно стоять, чи ні? Ну, чеки почали, мабуть, вперше збирати окремо там наша організація. Ми просто домовилися з переробником. Це картонно-паперовий київський комбінат, який розташований в Обухові. Ми спитали, чи можна окремо збирати чеки, чи ви переробляєте їх окремо? Він сказав, да, дійсно, ми можемо це робити, бо ми вже забираємо певний обсяг таких відходів у супермаркетів, тому заберемо і вашу партію. І так ми почали збирати це окремо, але якщо говорити про збір в супермаркетах, саме в рітейлі, да, то там є тільки 4 контейнери, там немає окремого баку для чеків. Тому... Там різне пише, і рекомендується звучанням
Да, голосів. Не рекомендується разом це змішувати, бо це дійсно окрема фракція. Взагалі чеки, вони ж містять паперу небагато, і вони просочені спеціальною речовиною, і вони не переробляються так само, як картонне пакування, mm-hmm. тому треба відокремлювати. Ух ти! А ось, можливо, ви розкажете нам ще про якісь такі нюанси, знаєте, як правильно займатися переробкою, ось здачею свого сміття. Я б сказав би, як правильно підготувати до переробки. Так. Тому що, ну, добре вже, якщо, знаєте, знають, куди що кидати, а як правильно? Да, це те, що зупиняє часто людей взагалі від сортування, бо здається, що це така складна наука, як же мені почати, але просте правило, воно про те, щоб подивитися на свій смітник. Uh-huh. Що там всередині? І побачити там всередині деякі корисні матеріали. По сміттям же ми обзиваємо те, що вже не корисне, але якщо фактично подивитися в смітник, то ми побачимо там макулатури. Ну це ж не сміття, це uh-huh. якийсь корисний матеріал. Побачимо метал, там алюмінієва бляшанка. Ну це ж корисний матеріал, це точно не сміття. І коли ми виокремимо з нашого кошика оці корисні матеріали з макулатури, з метала, зі скла і з пластиків, ми зберемо їх окремо ще в момент утворення, угу. тобто не будемо викидати одразу, щоб потім це пересортувати вже у брудному смітнику, а просто в момент викидання побачимо, ага, це папір, він чистий? Чистий, добре, відкладаю окремо. Це пластикова пляшка, вона чиста? Ні, не чиста, там всередині там йогурт. Зараз я помию, висушу і тоді покладу окремо. І так ми робимо з кожним цим корисним матеріалом, відкладаємо окремо і після того, як ми місяць посортували, ми подивилися на наш смітник, а що, там немає пластику, там немає скла, немає паперу, а що лишилися органічні відходи, можливо, там якісь там ще побутові відходи, але зникли оці цінні матеріали. І коли ми це зробимо на першій стадії, це вже достатньо, щоб почати сортувати. Після цього забираємо пакет з чистими несортованими відходами, вони не мають смердіти, там мати рідину всередині, веземо на станцію сортування. Зараз такі станції відкриваються в багатьох містах, не тільки в Києві вони є, навіть в Києві їх декілька. Тобто і там вже не в ці баки, що біля нас, а відвозити саме в центр. Ну, для першого, знаєте, для першого торкання з темою сортування краще поїхати саме в таку в такі простори, де вас занурять в атмосферу, скажуть, чому це сортується, чому це не сортується. Бо у випадку з контейнером ви викидаєте, і це все без фідбеків. А якщо ви ще побачите, що не та автівка приїхала, то ви можете кинути цю справу. От ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб ви отримали всі відповіді на свої запитання, щоб ви зрозуміли, що це працює, що дійсно є переробні компанії, підприємства в Україні, що все це було недаремно. Я витратив свій час, там, ну, може, певні гроші, щоб доїхати до станції. Але це можливість потім дуже довго сортувати, не кидати цю справу. Цікаво. Крутяк. А я хотів би ще запитати. От дуже часто сортують по-різному кришечки від бутилочок наших любимих таких. І окремо там, де пляшечка викидається. Чи це правильно, чи це неправильно? Ну, якщо ми говоримо про систему сортування там в розвинутих країнах, цього не роблять, бо там вже є підприємства, які можуть все там відсортувати вже на етапі обладнання, коли все потрапляє на сортувальну лінію. В нас таких ліній немає, і взагалі, ну, прецедентів збирати все-все-все підряд немає, тому компанії йдуть по найлегшому шляху. Отримали там пляшку, да, вони її разом з кришкою забрали, подрібнили, кришка там залишилася, ну, на етапі переробки десь там на денці, а самих ці пластівці від самої пляшки сплили, їх забрали окремо, пляшку окремо переробили. Але є такі види пакувань, де це зробити неможливо, тому просто таке пакування викинуть. А в нашому випадку ми хочемо знайти друге життя до кожної, для кожної фракції, до кожного пакування, тому ми відокремлюємо там кришка, наприклад, з бутильованої води. Вона зроблена з пластику з маркуванням 4. А є кришка з-під води газованої. Там маркування номер 2. Да, є кришка маркування з-під йогурта. Це грубість. Це такий трикутничок, ага. Яким маркується тип пластику. Ну, ми зрозуміли, що це трикутничок. Да. Що це означає? Тобто товщина пластику чи... Ні, це означає саме тип пластику. Ми розуміємо тоді, як він переробляється. Бо в кожного пластика ага. є своя температура плавління. Якщо ми разом зберемо всі пластики і будемо переробляти, плавити, то один пластик буде горіти, а інший ще не почав навіть плавитися. Так.
тому їх треба відокремлювати. Бо кришки є там з маркуванням 5, маркуванням 4, маркуванням 2, і їх краще зібрати окремо, бо вони не будуть перероблені. Вони зіпсують оцей, знаєте, початковий матеріал. Компанія перероблення нічого доброго з того не зробить, вона викине і скаже: я з вами більше не хочу працювати, бо ви даєте мені неякісну сировину. А ось момент ще з пляшками. Я раніше чула, що потрібно їх стискати, здувати, а потім помітила, як багато людей просто викидають цілими. І я теж почала викидати вже цілими. А як робити правильно? Ні, ні в якому разі не можна в Україні викидати їх цілими. Ага. Цілими їх збирають за кордоном для того, щоб здати потім фандомати. Це спеціальні такі машини, куди запускаєш пляшку, вона там крутиться, зчитує код і видає тобі або гроші, або якийсь чеки, такий задаток на чеку. Да. В Україні такої системи немає, тому треба краще стискати, тому що ви будете, у вас залишиться місце на балконі, якщо ви будете збирати цілі пляшки. Краще їх стискати, щоб менше часу витрачати на доїзд там до станції сортування або викидання цього пакета з пляшками в спеціальний контейнер. А от ще проблема з тим, що, знаєте, от там намагаюся якось так екологічно підходити, там якийсь хліб можливо купляти в крафтовій обгорці. Але дуже часто там сосиски ти береш, вони в поліетиленові такі, там якийсь сирок, поліетилен. А що робити з цим матеріалом? Куди його викидати? Да, це таке правильне запитання. Ви знаєте, колись там 7 років тому я, коли починала свій шлях сортування, думала, навіщо виробник це робить? Це ж стане сміттям. Це пакування ніколи не буде перероблено. І такий от тип пластику, який не підлягає переробці. Але сьогодні я ставлюся до цього більш, мабуть, з таким розумінням, тому що система супермаркетів побудована таким чином, щоб ми могли купити кожного дня той продукт, який ми потребує, і він має бути абсолютно безпечним. Він не має бути зіпсований, щоб його ніхто не помацав руками. Тобто в супермаркетах по-іншому не можна. Все індивідуально спаковано, інакше ми можемо, не знаю, отруїтися чи отримати неякісний товар. Не будемо ним задоволені. Тому така історія є. Я вважаю, що зміни відбудуться тоді, коли з'являться інновації у сфері пакування одноразового, яке буде або швидко розкладатися, тому що буде мати біологічну основу, або це буде зовсім геть інший матеріал, який підлягає переробці, його легко зібрати, і це буде стандартом на всю планету. Ми будемо знати, що цей пластик, він присутній у всіх таких схожих товарах, ми його можемо зібрати, зробити, не знаю, тротуарну плитку, там врешті-решт. Тобто це проблема, але я ставлюся до неї поки що з розумінням. Такий пластик треба збирати, його треба мити, його можна віддавати хоча б на утилізацію, щоб він не опинявся на звалищах, бо на звалищах він утилізується геть жахливо, природнім шляхом, коли горить звалище просто неба, все підряд, і без фільтрів, і без високих температур, без догляду. Це гірше, ніж утилізація у контрольованих умовах, в умовах заводу. Я ще хочу запитати. Ми говорили про той пластик, який швидко розкладається. Так, і зараз деякі супермаркети випустили пакети на основі, якщо не помиляюся, крохмалю. Так. Це дійсно діє, чи це просто маркетинговий хід? Ні, це діє. Знаєте, ми можемо розглядати деякі рішення, деякі умови як сходинку. Да? І ми в сходинках можемо або нижче спускатися, або вище. Я розглядаю це не як ідеальну альтернативу, але сходинка вище до все ж таки вирішення певної проблеми. Коли ми не використовуємо продукти нафтопереробки, да, а використовуємо рослинні компоненти, відновлювальні компоненти, це краще. Те, що воно розкладається, теж добре. Да. В які воно умови вже потрапить, там звалище чи компостні ями, це вже питання. Але все ж таки ми на сходинку вище піднялися. Проблема тут в тому, що ми не відійшли від одноразового. Да, як були пакети, так і лишилися. Як їх було багато, так і лишилося. Але це ж краще. Там термін придатності 9 місяців, тобто навіть не рік. Навіть зберігати такі пакети можна тільки певний час, в певних умовах, вологість якщо має вологість бути певна. Більше вже до побачення йому буде дуже. Деякі навіть компанії боялися закуповувати такі пакети певний час, тому що були не впевнені, що вони зможуть їх поширити так швидко, щоб вони там не розклалися. Якщо компанія-виробник неправильно зробить формулу, то можна отримати товар, він постояв місяць, а потім ти його дістаєш, а він просто розсипається. І такі приклади були.
Ну, знаєте, цей момент з авоськами, тобто тканевість. Да, у мене, наприклад, рішення. Шопери називаються. Так, ось у мене є цей червоний шопер, але знаєте, от буду чесною, не завжди ти йдеш інколи з роботи в магазин, думаєш, треба купити щось там раз-два, заходиш, а той шопер коштує 100 гривень, а у тебе продуктів на 50 гривень, і в руки ти його взяти не можеш. І от як себе перевчати? Можливо, у вас є якісь поради, щоб ми якось всі перевчалися до цього? Ну, це питання часу. І дійсно мають бути створені такі умови на державному рівні, щоб людям було, ну, і вони не забували брати цю торбинку. Бо коли в супермаркеті немає інших альтернатив, то тобі або піти додому без продуктів, або в руках їх нести, або, я не знаю, там купити цей шопер за 100 гривень, бо інших варіантів немає. Поки що ми дуже розслаблені тим, що там є пакет. Вибір. За 2 гривні, за 5 так. гривень, але я куплю його. Якби були створені умови, що нічого немає, то ми б не забували цю торбинку. Не продадуть, якщо немає. Слухай, це було б дуже... Це обмеження свобод певних і бізнесу, і людей. Я думаю, до цього не дійде. Ну, але дуже часто ми в магазині, коли приходимо, мало хто відмовляється. Там завжди, особливо, коли там, де видача товару, наприклад, якесь м'ясо. Ну, м'ясо навряд чи ти візьмеш без. Наприклад, фрукти, коли починаємо брати, я зазвичай кажу, мені без пакетика або в один весь. Так. Ось, ну, тобто збереш і думаєш, так. аби донести. Тобто думаєш, що ти жадіна, ти просто... Так. Як відмовитись від таких моментів? Ну, я себе певний час привчила таким чином. Я пішла на цей дискомфорт, щоб запам'ятати його і більше не забувати торбинку. Він завжди в мене є в наплічнику. Я просто пам'ятаю цей дискомфорт, коли ти бігаєш по супермаркету, боже, я все це не куплю, бо я не можу собі дозволити взяти пакет. Що я робила? Ну, можна все розкласти по кишені. Можна щось взяти в руки, а можна знайти картонну коробку, яка завжди є в супермаркеті, невеличку, і все скласти туди. І я теж так робила, а одна відома мережа взагалі пропонує такий за 10 гривень. Отакий от картонний бокс, в який можна все скласти. От якраз для людей, які і 200 гривень на шопер не хочуть витрачати, але й не хочуть купувати пакет, це вихід. Так. Я вважаю, що це класна інновація. Насправді шопер коштує 50 гривень, якщо звичайний, якщо вже взяти дизайнерський з різними принтами, то він тоді буде десь 150 гривень. Але якщо ми порахуємо, на скільки разів ми використаємо пакет, це 1-2, а шопер, наприклад, у мене вже років 3 просто. Ви знаєте, просто тема настільки не ще повністю нами не обговорена, стільки ще нам потрібно зробити впевнених кроків, проте вже круто, що ми почали рухатися. Так. Ми вже крокуємо. Ми дякуємо вам за ці поради, просто дякуємо вам за те, що ви робите. Сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною, і ми будемо нарешті думати не тільки про себе. А я нагадаю, що у нас була сьогодні гостя, засновниця «Україна без сміття, не без відходів, а без сміття саме». Євгенія Аратовська, дякую вам, що ви сьогодні у нас були. Дуже цікава тема сьогодні була піднята, дуже важлива, б'є мені прямо в серденько. Дякуємо всім за перегляд цього відео. Сподіваємося, наш контент і надалі вас дивує. А ваша задача – бути підписаними на нас, щоб нічого не впустити. А також не забуваємо поставити вподобаєчку, написати коментар, також поширити відео між своїми друзями. А ми будемо все більше піднімати тем для того, щоб бути ще більш обізнаними.